Власне, за ініціативою геніального директора Національного музею народної архітектури і побуту України пані Оксани Старак-Повякель. Сьогодні тут толока на території музею, і ми зараз з вами знаходимося на території майбутньої кримськотатарської садиби. І от саме зараз ми стоїмо прямо рядом. Тут наш головний архітектор і головний архітектор власного музею, пан Іван Кушнір, от зараз виміряє якраз робить трасіровку майбутнього фундаменту, який ми маємо сьогодні підготувати для фундаменту, власне, викопати цю траншею, і десь наприкінці цього місяця, в квітні місяці, маємо залити фундамент для першої садиби. Тобто це ще один привід зустрічатися з хорошими людьми, з небайдужими людьми і разом створювати. В цьому випадку створювати красоту, і в тому числі красоту на території кримськотатарської садиби.